Кінець дніпровської легенди. Невідомий під прізвиськом Пічнік, знайдений, викритий і навіть покараний. Заступник міського голови Михайло Лисенко повідомив журналістам, за допомогою активістів вдалося зловити легендарного міського Пічніка, який кілька років поспіль псував своїми написами усі публічні поверхні – від будинків і тротуарів до рекламних носіїв. Чоловік у такий спосіб рекламував свої послуги. Написи з номерами його телефону кидаються у вічі приїжджим та навіть місцевих, що ніби і звикли до цього, неабияк дратували. Заступник міського голови стверджує, що чоловіка попереджали іще з півроку тому, але впливу це немало. Тепер Пічнік на таких собі виправних роботах синьою та жовтою фарбою замальовує власні написи. В настоящий момент з ним проводиться робота роз'яснительного і воспитательного характеру. Тобто ми звернулися з письмами в компанію «Київстар» і «Лайф». Сьогодні їх відправимо для того, щоб вони заблокували номера его, которые у него существовали, мы подготовим соответствующее сейчас письмо и отвезем его в лайф. То есть, ну, на сегодняшний день от Пічніка вот что осталось. То есть, оставлю здесь, то есть, ну... Он говорит, что другая реклама ему, видите ли, неэффективна. И вот только так он видит, вообще возможность зарабатывать деньги. Говорит, вы меня лишаете куска хлеба и так далее. Посмотрели на его многочисленные объявления, записали номер, позвонили, вызвали, сказали, у нас камин. Приди, почини, пришел. Предложили ему культурно, спокойно поехать по всему городу, все его художества, зарисовать там, ну хотя бы желто-синим колером, да, прапором Украины, чтобы не было это уже так нагло.